відверті. Навіть за 8 років по анексії Криму і окупації частини Донбасу злам у свідомості багатьох українців стався саме 24 лютого 22-го року. Спочатку були шок, відмова вірити, потім були Буча, Гостомель, Маріуполь, знищення мирних українських міст, убивства дорослих і дітей, тортури і зґвалтування. Ми до останнього не могли уявити, що сусіди здатні на таке. Але зараз усвідомили, ми зіткнулися з фашизмом у чистому вигляді. Таким, що за жорстокістю подекуди перевищує навіть німецький нацизм 20-го століття. Триває марафон «Єдині новини». В ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І акцент сьогодні ми зробимо на питанні, як виник і як закінчить російський фашизм. І наші гості сьогодні – це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Вітаю. Та Дмитро Золотухін, виконавчий директор Інституту постінформаційного суспільства. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю, панове. Отже, перше питання до вас таке. На вашу думку, як гадаєте, коли почався і з чого почався російський фашизм? Я думаю, тут треба розуміти, що російський фашизм і шовінізм загалом – це є наслідки того імперіалізму, який, власне кажучи, росіяни, вони сповідували протягом всього часу існування своєї держави. І якщо ми подивимося навіть і на Другу світову війну, на всю, власне кажучи, історію саме російської державності, чи навіть починаючи від московської державності, то там є оцей дух шовінізму, він буквально просякнутий. Просто змінювалася форма, тобто від царату, від царської Росії, плавно переходили до радянської Росії. І я нагадаю, що там також пробували говорити про відсутність там націй, про дружбу народів і тому подібне. Але зрештою цей Радянський Союз перетворився за своєю суттю в ось цю неоімперське утворення абсолютно із шовіністичними, з імперіалістичними цими прагненнями. І та ж сама Російська Федерація, вона змінила свою форму на федеративну, на федеративну державу, але за своєю суттю вона просто не змінилася. Тобто, іншими словами, ви говорите, що цей расизм, фашизм, шовінізм, він існував завжди в осяжній історії Росії. Абсолютно, абсолютно. І ставлення до інших націй, починаючи із царської Росії, коли винищувалися буквально інші народності, тільки тому, що вони були менш сильними, менш розвинутими, це є абсолютно в природі саме російської державності. Пане Дмитре, ви як вважаєте, завжди був? Є дуже хороші статті американського історика Тімоті Снайдера, який, власне, вважається у світі одним з ключових дослідників питань, які стосувалися періоду фашистської навали гітлерівської Німеччини на Радянський Союз. І він використовує дуже цікавий термін, який називається шизофашизм. Шизофашизм. Він каже, що шизофренічний фашизм, шизофашизм Росії полягає в тому, що вони, будучи фашистами, називають фашистами усіх інших. І саме історик, і історики, власне, як експерти, які досліджують сам феномен фашистського наративу і фашистської держави, він дуже ретельно це обставляє, наводить приклади з історії гітлерівської Німеччини, тобто яким чином Гітлер і його партія НСДАП формували цей наратив стосовно наступу на Сталіна. І Сталін, в свою чергу, формував такий же самий наратив, який просто був якби дзеркальним відображенням те, що було. І потім пов'язує це з тим наративом, який вибудовує Володимир Путін, кажучи, що Сталін був героєм, тобто це ж Йосиф Сталін для сучасної Росії є одним з ключових історичних постатей. Вони всіляко підтримують наратив про те, що це саме Сталін побудував велич Росії на тому, що ось він вчинив, значить, перемогу. Раз перемога, значить, можемо повторити, значить, це наш є доробок. Але, на мій погляд, потрібно в тому числі для широкої аудиторії пояснювати це на простих речах. І мені це нагадує ось нещасну дитину, яка, власне, вдалася якби фізичними своїми можливостями, тобто такий величенький, такий буту, значить, але дуже нещасна, яку ніхто не любив, яку постійно, значить, випихали з пісочниці, і ось цей наратив, який кажуть, я вам всі морду наб'ю, а я вам всім морду. Мені здається, щось подібне я чув, якусь подібну думку я чув колись у
в якомусь інтерв'ю якогось російського дисидента про те, що насправді оці всі звірства расистів в глибині мають от саме бажання, щоб їх любили. Тобто вони вбивають для того, щоб їх любили? Чи? Величезний обсяг свідчень з окупованих територій. Ну, наприклад, Лена Чеченіна, одна з авторок громадської організації «Детектор Медіа» і сайту «Детектор Медіа», вона описала, яким чином вона перебувала в окупації. І в тому числі дуже багато авторів про це писали. Люди, коли, ну, російські бійці, вони коли приїжджають на українську землю і бачать, яким чином влаштовані там українські будинки, хати, як там все зручно, як там унітази, там все добре. Там. І вони не ймуть віри, що так можуть жити прості люди. Це ж, ну, не якісь так, там... Пам'ятаєте перехоплення, коли там... Ти представляєш, у них в деревні асфальт. В деревні асфальт. Ага. В них сок вкусний, там, яблучний, у них і так далі. І ось ця неспроможність, вона мене також навертає. Колись на початку нульових років бачив я моноспектаклі Євгенія Грішковця. Це був один з культурних феноменів. І ось він розповідає, як він служив на Руському острові, і як їм казали, ви ж дивіться, тут літають бабочки-махаони, і не можна їх торкатися. Uh-huh. Він потім розповідає, значить, я особисто вбив трьох. І коли він це говорить, він так винувато каже, а кому ми ще там могли помститися? І ось ця формула, а кому ми ще можемо помститися, вона чітко відображає цей культурний пласт, що це глибоко травмовані люди, які не вбачають жодного сенсу свого життя, окрім як наносити шкоду іншим для того, щоб самоствердити, що ти не даремно живеш. Ну, я думаю, що для глядачів варто зробити зауваження. Ми не намагаємося виправдати їх тут, так? Ми намагаємося певним чином препарувати, так? Ну, і подивитися. Власне, а що ми робимо з людьми, які психічно неврівноважені? Ми їх зачиняємо для насильного лікування. І, власне, це те, що повинно бути зроблено з Російською Федерацією. Її треба зачинити для насильного лікування тих громадян, які стали жертвами цього шизофашизму. Ми поговоримо про це трошки пізніше, абсолютно, у мене навіть є про це питання, але зараз я хочу повернутися до новітньої історії, да, до поняття. Ми розуміємо, що українська нація чи Україна як утворення будь-яке державне, недержавне, воно протягом своєї давньої, підкреслюю, історії мало, ну, скажімо так, певні проблеми з сусіднім російським народом. І про ці проблеми писали усі там, напевно, класики від Шевченка і так далі, і історики. Ми це знаємо. Але за новітньої історії, за історію, яка для нас, там, условно, для української нової держави, починається з 91-го року. Коли саме почали з'являтися оці ознаки, що, ну, умовно кажучи, з сусідами щось не то? Як вважаєте? Дивіться, з приходом Путіна. Тобто, насправді, ці ознаки, вони були. 11-й рік? Тільки, перепрошую, 2000-й рік? Так, це вже початок 2000-х. Це, власне кажучи, на чому прийшов Путін, то, і як далі будувалася його влада. Якщо ми уважно прослідкуємо, то, ну, не буде дивина. Всі ці вибухи в житлових будинках, які влаштували російські спецслужби, і про це писали також і всі західні оглядачі, і всі це розуміли, що отак приходять в Росії до влади, ось так, отаким чином набувається популярність. Тобто, для чого це робилося? Тільки для того, щоб отримати підтримку від того ж народу, щоб мобілізувати різні народи, які проживають в межах цієї території, і на цю підтримку. Далі, що сталося, це є продовження чеченських воєн, і якраз застосування отих коврових бомбардувань, килимових бомбардувань. Чекайте, ну, перша і друга чеченські війни, вони за, як би сказати, за характером ставлення до них суспільства, вони трошки відрізнялися, на мій погляд. Абсолютно. Бо проти першої чеченської війни збирали підписи та за припинення першої чеченської, ну, і так далі, і так далі. Як воно завершилося, ми всі знаємо, там, Хасавюртськими угодами і так далі. Це зараз в даний момент неважливо. Але чи відрізнялися росіяни періоду умовно навколо першої чеченської війни і вже після другої, по другій чеченській війні? А давайте пригадаємо риторику. Мочить всіх в сортирах.
Тобто це риторика президента? Це я риторика... дуже пригадую, це приблизно який період? Це якраз друга чи перша, чи між ними десь, так? Друга це вже, чеченська, це так? Вже фактично друга, так. Це вже і остання їхня кампанія. Так, це... Це так, риторика... мені підказує редактор, що це після Качирського шосе оцих вибухів, так, вночі так, сортіра. Так, абсолютно. І миттєво рейтинг Путіна виріс. Зростає просто до небес. Все. Тобто йому більше нічого не потрібно. Ми пригадаємо вторгнення в Грузію. Тобто це ж знову ж таки піднімався одразу рейтинг Путін. І насправді студент перших курсів, хто вивчав, ну, власне кажучи, державне будівництво, розуміє, що держави мають екстенсивний, інтенсивний шлях розвитку. І всі, скажімо, менші європейські держави пішли ж якраз шляхом інтенсивного, де покращується їхнє виробництво, впорядковуються суспільні відносини. Але от багатонаціональні, оці квазі-імперські утворення, вони просто не мають іншого шляху, як іти цим екстенсивним шляхом розвитку, тобто захоплювати щось, в процесі цього захоплення мобілізувати абсолютно різні народи, народності, яких нічого насправді не об'єднує, окрім сили цієї держави, і таким чином рухатися далі. І от як тільки вони припиняють цю експансію, одразу вилізають ці внутрішні протиріччя. Парадоксально те, що якщо приставати на цю логіку, так, яку ви зараз викладаєте, європейські невеликі держави з обмеженими ресурсами вдалися до інтенсивного шляху розвитку, так? Росія, країна з, ну, якщо і обмеженим, то дуже-дуже великим ресурсом. Людським, природним, будь-яким там, вдалася до екстенсивного. Чому? Що це за такий парадокс? Я думаю, що до влади якраз на зламі 90-х і нульових років прийшла група людей, які більше нічого не вміли робити. Тобто зараз ми повертаємося там до дискусії навколо, значить, Михайла Ходорковського і людей, які нібито його там підтримують. А якщо, ну, знову ж таки відкотити, ми ж ретроспективно розглядаємо, то всі ці люди, вони намагалися щось там будувати, щось крали, щось будували, але це великі все одно комплекси. Дійсно, Російська Федерація через своє місцезнаходження на, значить, корисних копалинах газу і нафти, вона вимагає якогось управлінського підходу, який зможе ці засоби продавати. І люди почали їх будувати, відповідно здобувати перші накопичення капіталу. І в цей момент саме Володимир Путін і його оточення прийшли до влади саме на фоні цього психологічного зламу, коли вони говорили: давайте ви заплющите на все очі, і ми вас забезпечимо безпекою. Тому що ось вас вибухають... Суспільний договір. Зміна суспільного договору. Тобто Борис Єльцин, коли пропонував суспільний договір, він каже: давайте брати на себе відповідальність. Ось я взяв на себе відповідальність, ми зруйнували Радянський Союз, і ми зараз щось будемо тут робити нове. Суспільний договір, запропонований Володимир Путіном, сказав, що заплющите на все очі, я всі рішення прийму замість вас, і в обмін на це я вам дам безпеку. Що він, власне, безпеку через і велич, відчуття. І, звичайно. Тобто я вам буду казати, що ви класні, що ви все нормально, все в безпеці, все добре, тільки не звертати ні на що увагу. І в результаті він просто зарівняв абсолютно всю поляну під себе. Тобто люди, які прийшли до влади, вони не вміли заробляти. Вони вміли тільки віджимати, саджати, крутити, вчиняти тортури і так далі, тому подібне. Ну, і, власне, тоді було зачищено повністю поле, і Березовський був вбитий, і Ходорковський посаджений, і так далі, тому подібне. Тобто всі люди, які... Не те, що вони хороші, це ж, ну, якби, ми ж нікого ні, тут ми не називаємо, що хтось хороший, хтось поганий. Просто коли в Україні формувався олігархічний консенсус саме за допомогою того, що була якась конкуренція між людьми, які тут налаштовували економічне якісь зростання, то в Росії це все було причисано під одну групу людей, яка просто неспроможна мислити в категоріях будівництва і якби розвитку. Вона спроможна мислити в умовах там атажмем, об'єм. І, власне, воно зараз все, ми ж бачимо зараз зібрання ці в Раді Федерації, виступи Путіна, і оці відомі воєнкори і блогери, вони виходять і роблять селфі, відео, в яких кажуть: Володимир Володимирович все сказав, як ми любимо, всіх уб'єм, всіх ограбим, всіх заравняємо і так далі. І, власне, нагадайте мені про воєнкорів трошки пізніше. Зараз я хочу просто поставити додаткове питання, якщо можна.
В цій логіці, що ви зараз говорите, чи правильно розумієш, що з російським народом нічого такого незвичайного не трапилося, трапився йому там спочатку Сталін, потім Путін, значить, котрі його, значить, обаяли і, як це, совратили. Чи правильно? Дивіться, у суспільного договору не може бути однієї сторони. Суспільний договір завжди укладається з двох. Хтось пропонує, хтось погоджується. Володимир Путін запропонував його, тобто я з вас знімаю всю відповідальність за ваше життя і беру її на себе, і я буду крутити я беру на себе, як я захочу. А у відповідь я вам даю ось умовну безпеку, умовну вашу велич, ви будете відчувати себе членами там великої держави, я вам поверну радянський гімн. Це ж була величезна дискусія в 2000-му чи 2001-му році. Перше, що зробив Володимир Путін, він замість російського гімну повернув радянський. І, власне, цей суспільний договір було укладено. Тому тут дійсно ви праві, що потрібно окремо підкреслити, що відповідальність несуть усі росіяни, які до цього були причетні. Тут знову ж таки, там от на Заході зараз ведуться і дискусії про те, що не можна казати колективна відповідальність. Є різниця між поняттям колективна вина, і відповідальність. Тобто, якщо ми говоримо про вину, це означає покарання. Відповідальність на себе може кожен взяти за те, що він зробив і не зробив. Те, що відбувається в нормальних цивілізованих країнах, на сьогоднішній день нас намагаються переконати, в тому числі наші західні партнери, в тому, що росіяни не несуть відповідальність за те, що відбувається. Тобто не треба накладати на них колективну провину. Колективна провина, да, це частина якогось юридичного консенсусу, правового контексту, правових держав, в якому ми живемо, в тому числі в сфері європейських цінностей. Однак відповідальність, яка лежить на іншій стороні суспільного договору, вона лежить на тих росіянах, які підтримали цей суспільний договір, нічого не зробили, щоб його змінити. Дивно, що про це зараз говорить Захід, той самий Захід, котрий проводив денацифікацію Німеччини. І за словами самих німців, саме денацифікація як явище, як проєкт, будувалася навколо почуття провини. Провини усіх і кожного за те, що відбулося. Принаймні в Західній Німеччині, так? Східна трошки по-іншому, так? Вона в іншій канві. Власне, зараз головними такими просувачами наративу про те, що давайте договоримося, по суті, є Німеччина і Австрія, тобто імперські країни, за суттю своєї імперські країни, які розуміють дуже сильно Москву і ті наративи, які там пропонуються. І тому, звичайно, що в Берліні і у Відні є величезна кількість людей, які кажуть, ну що там та Україна, давайте вже якось вирішимо це питання. Панове, але повертаємося таки до України, у нас єдиний інтерес, ми розуміємо це. І от якщо згадати нас, а ми з вами можемо себе згадати в ті роки, на жаль, що ми, де ми пропустили, де ми не догледіли, чи ми все розгледіли, але не вірили в те, що може бути таке? Ну, абсолютно. Тобто це перебуваючи от під впливом, скажімо так, російського світогляду в політиці, тобто перебуваючи в політиці, в житті, чого ні? Ну, так, в суспільстві. Всі дивилися «Брат-2». Абсолютно. Всі цитували «Ха-ха-ха, яка класна цитата, ти мені, сука, більше і що ж сіло Сополя». Більше того, бандерівці – це такі якісь злі кровожерливі атуїх, Мазепа – це є зрадник, тобто це абсолютно російський дискурс. І от якщо ми на це подивимося, ми розуміємо, що всі, хто до тих пір, поки ми спокійно йдемо от в орбіті руського міра, до того часу десь більш-менш, але все спокійно. Хоча згадаємо там Тузлу, згадаємо всі ці шоу і згадаємо ставлення до цих потішних хохлов. Чекайте, Тузла? Тузла – це за президентство Кучми ще. Так. І це так. перший такий дзвіночок, як то кажуть. Так? Це абсолютно неприхована військова агресія. Ну, просто тестування. Тестування, як зараз кажуть, заміряють. Так, це те саме промасування на міцність оцього державного утворення. І як тільки дали відкоша, от з того часу почалася підготовка вже тепер до реальної відповіді. Тому що, виявляється, ці потішні хахли чомусь не хочуть заходити, навіть формально піднімати свої руки і здаватися росіянам. І ось звідти починається розробка. Тобто, і зрозуміло абсолютно, що, по-перше, треба робити щось з Україною. Це не від того, що росіяни ставляться до нас якось по-особливому. Вони абсолютно
абсолютно однаково ставляться до чеченців, до бурятів, абсолютно до всіх народностей, які населяють сьогодні Російську Федерацію, і в тому числі і до всіх, хто населяли Радянський Союз. Ну, так. Тобто не було би... Ці хахли, ці чурки, хто там ще були? Там, повільні балти, білоруси, значить, жадібні, картоплю люблять. Равшан і Джамшут. Абсолютно. Як смішно, класно там про там будівля, що Середня там, Азія там взагалі не держави, ніколи їх не вважали росіяни. Тобто ось це їхнє ставлення. Але цікаво те, що якби всі разом сказали, добре, ми назад заходимо в Радянський Союз, то згадали б росіяни тоді Східну Європу. От пригадаємо заяви їхні, це їхні топ-посадовці напередодні війни, це вже січень-лютий минулого року. НАТО, забирайтеся геть аж до кордонів там 45-го року. Mm-hmm. Тобто залиште нам Східну Європу. Такий наратив був, так. Так, абсолютно. І це, що це значить? Що ось ця держава показує, їй треба показувати свою ось цю імперську там сутність і показувати, що насправді всі ці Словаччина, Чехія, це все не держави. Тобто вони всі лише тільки з допомогою американців отримали свою незалежність, з допомогою американських грошей їхні економіки стали. Ну, так, спочатку бо вони відновили Радянський Союз, потім бо вони відновили Варшавський договір, а потім би згадали, що до Ла-Маншу Жуков пропонував дійти. А, чекайте, в нас же є таке, насправді, така заява, буквально 3 чи 4 дні тому Пригожин сказав наступну річ. Так? Якщо йти до Дніпра, то значить там 1.5 року чи 3 роки, але якщо йти до Ла-Манша, то у мене є особий план. Що це таке взагалі? Що відбувається? Що це за такі лічності, значить, Пригожина і Кадирова, які раптом в там просто in the middle of, та, у протягом у цієї, значить, так званої спеціальної операції вилізли майже на саму, значить, верхівку Кремлівської вежі і почали розмахувати, значить, хто там молотком, хто-то, не знаю, що бараном. Пригожин, Кадиров, це якраз ретрансляція того, скажімо, тих тез глибинного народу, тої російської радикальної частини, яка завжди існувала. Це ті, які хотіли там, хотіли мочити чеченців в сортирах, ті, які казали, що Тбілісі, покійний Жириновський, навіть, для прикладу, та й Зюганов також з лівого боку. Тобто все ті, хто відображали ось ці чаяння руського народу, щоб показати ось яким чином Кадиров в цій компанії. Яким чином? Абсолютно цікава річ. Тому що насправді ж Російська Федерація, вона не є якоюсь національною. Тобто в росіян ніколи не було своєї держави. Не було ніякої російської радянської республіки. Це все були, і абсолютно і для них, для кремлівської влади немає значення, якої національності людини. Там є абсолютно різні люди, і українців там точно так само багато. Але сама суть оці російського імперського утворення, вона від цього не змінюється. Оця шовіністична ця суть. Окей, добре. Але давайте назад до теми пропаганди і пропаганди фашизму, зокрема. От як ви вважаєте, панове, чи є, пане Дмитре, насамперед, чи є в російської пропаганди на тепер якась стратегія? Чи це просто хаотичне вкидування різних сенсів для того, щоб що? Як вважаєте? Я думаю, що вони, з їхньої точки зору, вони вважають, що в них є стратегія. Тобто в них є модель, яку, власне, сам Володимир Путін своїми і статтями, і, власне, виступами, він намагається її моделювати. В ній намагаються знайти якесь коріння там російських філософів, цього Ільїна, здається, і так далі. Там улюблені філософи Путіна. Дугіна в тому числі, да. Але, крім того, що в нас же ж є велика плеяда людей, яких називають методологами, або щитовитяніще, до яких, зокрема, відноситься перший заступник голови адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кирієнко, і, в принципі, голова Антон Войно, голова адміністрації президента, також кажуть, що він є вихідцем з цих саме кіл. Це достатньо велика кількість людей, які пройшли цю так звану школу, значить, методологів Щедровицького, який, власне, придумав такі моделі. Ну, для
того, щоб не впускатися якби в такі довгі науково-воєнні бесіди, головний підхід Щедровицького полягав в тому, що якщо придумати достатньо конкурентну ідею і почати її масово просувати за допомогою поведінки людей, то це означає, що ця ідея може підмінити собою реальність або врешті-решт стати реальністю. І по суті, русський мір, концепція руського міру, що він ніде не закінчується, у Росії нет границ, як каже Путін, власне, це є похідною від цієї. Але насправді це є абсолютно симулякри. Тобто вони вважають, що вони йдуть по цьому шляху, але він всередині себе є синтетичний. Те, що відбувається в Україні протягом останніх там 7, можливо, трошки більше років, це є підтвердження того, що воно не працює. І це підтвердження того, що і те, що робить Маргарита Симонян, там, Володимир Соловйов і інші люди, воно просто не працює. Воно працює виключно в тих ситуаціях, коли в тебе є монопольна влада, монопольний контроль над засобами донесення інформації. Якщо в тебе є монополія на те, що споживають 100 мільйонів людей в твоїй країні, вони вмикають телевізор, там Соловйов або Маргарита Симонян. І вони кажуть, русський мір, Росія ніде не закінчує, у нас все хорошо, ми великі. Відповідно, вони такими стоять. Ідеальна сферична, як там було? Сферичний конь в вакуумі. Ідеальна сферична, коняка в вакуумі, абсолютно. Але я би тут трохи б не погодився. Ну, тобто ми ж розуміємо, я абсолютно підтримую цю тезу про євразійство, і ми пам'ятаємо, що так, ось він цей третій шлях. Підтримую тезу про євразійство, все те, що сказав. Маєте на увазі, що... Так, ми на телебаченні, знаєте, є магія телебачення. Але справді, тобто Росія рухалася ось цим шляхом, цим своїм особливим якимось третім шляхом, і ці праці Дугіна, і праці якраз ось... Третім шляхом в їхній голові. Це тільки в їхній голові, і вони собі, тому що вони довго не могли визначитись, так, де ж вони, де з Європою, вони десь з Азією, де, типу, ні-ні, в Росії є якийсь... Путін каже постійно, да. Так, якийсь особливий путь. Ми не такі, як всі. Так, так, і це, і в цьому є ось ця... Цей момент так, це є, по-перше, і реваншизм, так, тому що оцей дух реваншизму, До речі, Путін і використав якби оцю травму, чи як сказати, образу радянських людей на те, що типу совок розвалився. Так, і на цих реакційних настроях, власне кажуть, і побудована сама влада. І тут справді, нікому ж не заважало брати на себе відповідальність, так, як було на початку 90-х. Підтримка Заходу, купа західних грошей і тому подібне. Але чомусь була оця тяга, ностальгія по якраз радянському минулому, по цій величі. І хай ми постраждаємо в правах, ми постраждаємо економічно, але ми хочемо пишатися країною і хочемо цієї величі. Але питання в тому, що в Росії не був заборонений Ютуб, в Росії не був заборонений якийсь обмін інформацією. Ну, це ж такі самі люди з тією самою головою, як ми. До останнього моменту майже. Тобто, так, але як сталося, що різні країни, маючи однакові передумови, насправді в Росії була набагато більш ліберальна економіка і набагато більш сприятливі умови для ведення економічної діяльності. От ви зараз фактично зробили перехід до другого блоку, тому що, дивіться, інтернет був, значить, абсолютно все було доступно, так само, як і нам. Більше того, якщо ви пам'ятаєте, я думаю, багато з глядачів пам'ятають більш старшого віку, про те, що взагалі Рунет, оця російськомовна частина інтернету, вона колись замінювала собою навіть українцям так. Світовий інтернет. Так. Знання там англійською, воно прийшло пізніше, так? І набагато. Google замість Яндекса як пошуковик. Він був пізніше, але на початку 2000-х в Рунеті всі сиділи і шукали через Яндекс. Все було нормально. І нам, і їм була доступна одна і та сама інформація, одні та ті самі шляхи. Що сталося? У мене є версія, я якраз готуючись до цього ефіру, подивився до цієї запису, подивився інтерв'ю Ігоря Яковенка, російського журналіста. Це інтерв'ю було в «Фабриці новин» 12 лютого. Він там сказав, зокрема, фразу, я просто мене аж підкинула, я записав спеціально цю цитату. «Хомо Путіну», скаже він, «людина, вирощена за каденцію Путіна, особливий антропологічний тип, людина повністю позбавлена емпатії і горизонту планування, тобто не здатна зазирати вперед і співчувати. Культ смерті сьогодні, це інша цитата, відкрито пропагується. Говориться про те, що ми всі помремо, відома цитата Симонян, да, давайте краще помремо на війні, щоправда, як каже Яковенко, самі пропагандисти не поспішають помирати, вони інших закликають. І
І ще одну річ він каже, я думаю, цікаво буде, що основна маса росіян сьогодні взагалі намагається закрити обличчя руками і просто виживати. Для них війни немає. Оці три цитати просто, ну, ключові, як на мене. Вони такими були, чи вони такими стали? Оце головне питання, яке, ну, особисто мене непокоїть, я думаю, багатьох українців теж. Що сталося з цими, умовно кажучи, людьми, що вони прийшли до нас убивати, причому особливо жорстоким шляхом, дітей і жінок? Слухайте, ну от те покоління, я абсолютно погоджуюсь, що виросло вже покоління, яке не бачило нікого, крім свого, власне, царя. Я з цим згоден. Але питання в тому, що база підтримки – це Путіна, це є старше покоління. Абсолютно. В російській армії не лише 20-річні долбодятли, перепрошую. І сьогодні голосують за продовження СВО ті люди, яким і 60, і 70, тобто... Там є певний фокус в тому, що голосують і... Якраз у тому ефірі, на який я ссилався, в тому інтерв'ю, були результати опитування, проведеного в Росії. Там якраз більшість, хто висловлюється за продовження, значить, війни і мобілізації... Сам туди не йде, так. Це старше покоління. Це називається... Я думав, що пан Яковенко згадає це, але був такий жарт... Ще перебудованих часів, здається, він звучав як «служи, синок, як дід служив». Ну, то це те, що зараз російські, значить, ці батьки кажуть. Слухайте, які варіанти виходу з цього для Росії? У мене в голові приклад один єдиний – з психіатрії. Одне із правил психіатрії – самолікування неможливо. Чи можливо самолікування у випадку з Росією? Я думаю, що ні, так? Я вважаю, що ви дуже правильно поставили питання, але якщо самолікування неможливе, то хто тоді буде його робити? Власне. З моєї точки зору, що ми зараз якраз вперлися в цю стіну, яку ми намагаємося пробити різними гіпотезами, але вже зрозуміло одне, що хтось повинен взяти на себе відповідальність за те, що буде відбуватися з тими 100 мільйонами людей, які там живуть. І зараз в нас є декілька таких, 2, 3, 4 таких потужних наратива. Один наратив говорить про те, давайте, значить, випихнемо їх з території України, отримаємо контроль над кордонами 91-го року і далі забудемо. Стіна. Так. Стіна і далі забудемо. Ну, забути не вдасться, ми ж розуміємо з вами, що ракети летітимуть так само. Абсолютно правильно. Ракети чудово перелітають і стіни, і рви з крокодилами, і шахеди, і так далі, і тому подібне. Це означає, що там буде знаходитись приблизно 100 мільйонів людей, в яких буде зброя, в яких буде нафта, в яких будуть спроможності, вони все одно цим будуть займатися. Так, маленькі, але менше, ніж зараз, але тим не менше будуть. Зараз. І через деякий період з тим доведеться стикнутися нашим дітям, потім нашим онукам, потім далі, далі, далі. Це означає, що, очевидно, є інший якийсь наратив, інший вихід про те, що потрібно з ними зараз щось зробити в горизонті цього покоління. Тобто з цими 100 мільйонами людей потрібно щось зробити. Перше питання – хто це має робити? На моє глибоке переконання, ні Сполучені Штати Америки, ні Захід загалом, ні жоден суб'єкт в цьому світі, окрім українців, жодним чином не зацікавлений займатися цією проблемою. Для Вашингтону і Білого Дому ключовою аджендою є Китай. Що робити з Китаєм? І там всі зараз на це сконцентровані. Для Західної Європи взагалі не стоїть таке питання. Вони хочуть, давайте все це припинимо і повернемося до торгівлі газом і нафтою, тому що... Комфорт. Для Європи важливий комфорт. Для них важливо, а звичайно, вчинення якихось проактивних дій стосовно цих 100 мільйонів людей – це дискомфорт, очевидно. Це говорить про те, що жодних інших людей на планеті Земля, окрім українців, немає. Хто б міг взяти на себе відповідальність, що змінити на цій частині території суші? І тепер питання, що ж з ними робити? Ну, очевидно, що самолікування неможливе. А єдиним шляхом, яким чином проводити лікування, це, знову ж таки, отримати контроль, отримати якийсь вплив над засобами донесення інформації. Тобто, те, що їх отруїло, те, що їх вбило, те саме має їх полікувати. Тобто, замість того, щоб їм казати, що ми великі, у нас, значить, все, нічого, що у тебе туалета нет, значить, в твоєму дворі, але, значить, ми всіх побіждаємо. Олімпіада. Там, ужас, до речі, Олімпіада – це... Менше з тим, нам потрібно усвідомити те, що для того, щоб там щось змінилося, там повинен змінитися політичний режим, новий політичний режим, який отримає
контроль над засобами донесення інформації, повинен використовувати 20-30 років наступні для того, щоб власне оці люди, які, про яких ми говоримо, покоління там Homo Putinus, щоб вони змінилися хоча б частково іншими людьми, які зростуть вже при якомусь іншому. Пане Дмитрію, можна додаткове питання? А продовжуючи метафору з психіатрією, так? Є два види психологічного, умовно кажучи, психологічна допомога і психіатрія. Перше, це значить, людина приходить в групу і каже: мене звати, значить, Вася Пупкін, я алкоголік. Чи там Володя Путін, я алкоголік, вилікуйте мене. І він погоджується, якби. А є варіант, коли, значить, Володя Путін чи там Вася Пупкін, неважливо, не визнає себе, значить, алкоголіком, наркоманом і взагалі сумасшедшим, да? Навіженим. Ну, він, значить, а він буйний. Він, значить, ломиться в квартиру сусідів, значить, погрожує, навіть не погрожує, навіть вбиває когось. І тоді включаються психіатри, приїжджають, значить, санітари, колють його там, як писав наш класик і пророк, колеш прицом у і веде до божевільні. Да? Знаєте самі хто, Лесь Подерев'янський. Так ось, який з двох варіантів? Чи є варіант, що, умовно кажучи, умовний Вася Пупкін з Росії, з якогось там Саратова, прийде до психолога, ще не психіатра, і скаже: доктор, мене звати Вася Пупкін, я фашист і я хочу цього позбутися? Ні, безумовно, такого ніколи не відбудеться, тому що самоусвідомлення свого недостатку або свого недугу може бути тільки там, де є взагалі самоусвідомлення, тобто самого себе, що я є власне керівник свого життя. Але в зв'язку з тим, що ми вже говорили на етапі, коли є соціальний цей суспільний договір, ми ж вже вирішили, що Путін запропонував, і люди це прийняли, що я все вирішую за вас, а ви за це, значить, не берете участь в політичному житті. Відповідно, це говорить про те, що жодного проактивного позиції там нікому це робити. І це знову ж нас повертає до дискусії з нашими західними партнерами, більшість з яких, наприклад, величезна кількість представників експертних кіл, сінктенків, Роланд Фройденстайн, який зараз перейшов в Глобсек, вони промовляють одну і ту саму фразу. Майбутнє Російської Федерації будуть вирішувати самі росіяни. Я вважаю, що це абсолютно наївний і, ну, такий дещо Захід, дитячий. Ось припуститься тої самої помилки, якою припустився 91-го року. Він не працював взагалі з головою людей. Йому казалося, здавалося, що це такі самі люди, от такі самі люди, тільки живуть в інших там умовах. В Західної Європи, яка, власне, була побудована, цей союз угля і сталі, який став прообразом Європейського Союзу, вона ж була побудована на концепції: давайте зробимо так, щоб ніколи не повторилася війна. А як ми це зробимо? А давайте з вами між собою торгувати. Тобто у Франції так, і на війну не буде часу, з Німеччиною, да, і ми це все покриємо. І ту ж саму формулу вони хотіли застосувати до Росії. І це провалилося. І, власне, зараз для того, щоб... у частині торгівлі вона не провалилася. Вона провалилася, тільки тому, на цьому війна, почали війна зростати еліти російські. Провалилася така концепція, тому що війна почалася. Ну, власне. І зараз цим західним західноєвропейським елітам треба прийняти те, що вони зробили помилку. Це значить, треба відкотитися і почати заново приймати рішення, почати заново будувати. Це означає, що треба європейським елітам сказати: в Російській Федерації не буде виборів наступні 10-15 мінімум років. Тобто 3 мінімум електоральних цикли. В Росії не може бути виборів, тому що якщо будуть вибори, Пригожин прийде абсолютно законно до влади, як прийшов Гітлер до влади в 1922 році. Ну, тобто те, що ви розповідаєте, дещо подібне на якби американську адміністрацію в американській зоні в Німеччині після Другої світової. Більше того вам скажу, що в Японії, коли північ, коли громадянська війна у США, північ перемогла південь, в Південних Штатах, здається, 7 років не було жодних виборів. Тобто ми ж говоримо, що Сполучені Штати найдемократичніша країна в світі. Вони починали своє зростання з того, що перемога в громадянській війні на території Сполучених Штатів закінчилася тим, що адміністрацію Вашингтон призначав в Південних Штатах, де було рабовласництво для того, щоб перепрошити людей, які там жили. Жодних виборів не було. І це знову ж нас так повертає до того, що, по-перше, ніхто ж окуповувати Російську Федерацію не буде.
Я не думаю, що ми знайдемо людей, охочих до того, щоб піти зайняти Кремль і, значить, дивіться, але це ж суперечить тому, що ви сказали раніше, що якщо ми зупинимося на кордонах 91-го року, наших суверенних і так далі, то ми все одно матимемо цю проблему. То як нам треба перейти чи не треба дуже перейти кордон? Питання, дуже влучне питання. По-перше, це питання поставив ще Роман Безсмертний, здається, влітку 2022 року. І він казав, що де так, зупиниться, взуття українського воїна, на якому місці. На превеликий жаль, або, не знаю, може на щастя, це питання не обговорюється. Я не думаю, що українські політики зможуть це всерйоз обговорювати своїми західними партнерами. Натяк на це питання звучить в заявах західних наших партнерів якраз про те, що якби про оцю можливість навіть не заяви, а такі, знаєте, хмари смислів, та, про те, що Україна може потенційно завдати удару по російській території, коли йдеться про зброю. Дивіться, на сьогоднішній день є такі два наратива, які я бачу. Перший озвучується Михайлом Ходорковським та Гаррі Каспаровим. Ходорковський буде виступати на конференції в Мюнхені от зараз. Безпекові, він буде казати про те, що нам потрібна рефедералізація Росії, але, будь ласка, давайте не говорити про її розпад, про її деструкцію, тому що це має залишатися якби федерація, а там повинна змінитися влада. На превеликий жаль, жоден з цих людей, ні Ходорковський, ні Каспаров, ні інші опозиціонери, вони не говорять, як це можна зробити. Натомість, ось днями буквально вийшла колонка Олексія Мячеславовича Данілова, секретаря РНБО на «Українській правді». Так, і інтерв'ю «Один плюс один». І інтерв'ю велике, в яких він говорить, що єдиним шляхом логічним для завершення цієї війни є деколонізація Російської Федерації, тобто це парад суверенітетів країн, які там знаходяться. Яким чином цього можна досягнути? І в першому, і в другому варіанті єдиним шляхом, як це можна досягнути, це перемога України на полі бою. Це означає деокупація Криму, блокування спочатку, потім деокупація Криму і вигнання російських вояків за кордон України. Пане Сергію, ви спостерігаєте за нашою перепалкою? Так. Ну, природа, та, в цілому я абсолютно погоджуюсь, тому що, от, власне кажучи, чим сильні ось ці імперії, там, де їхня сила, там їхня і слабкість. Тобто Путін зробив ставку повністю, ну вся кремлівська влада зробила повністю ставку на мілітарну силу. І саме ця мілітарна сила по відношенню до інших – це те, що об'єднує цю державу. Отже, якщо завдати поразки військової точки і безумовної поразки саме на полі бою, тобто не Мінські, один, два, там якісь мирні умови, то, власне кажучи, прибирається головний стрижень політичної влади в Кремлі. Угу. Тобто втрачається, власне кажучи, залишки легітимності. Ну і так, я згоден з тим, що цей процес, ну, нам його не уникнути. Утворення замість імперії повинна утворитися, власне кажучи, ну, парад суверенітетів, парад, ну, так, національних держав. Так, незалежні держави. Так, і стосовно обговорення. Тобто, ну, 31 січня якраз минулого року в приміщенні Європарламенту був цілком проведений форум цих вільних народів Російської Федерації. Тобто, вже відбувається ця дискусія. Тобто, її росіяни намагаються загнати на маргінес, я погоджуюсь. З іншого боку, її не хочуть сприймати десь основні гравці, тому що їм, як і в 91-му році, невигідно, ну, краще домовлятися з одним, а не з 21. Може повторитися Київ чи спіч, так? Абсолютно, він вже повторюється. Вже повторюється. Але наше завдання стати тим рушієм, тому що, ну, все, Україна вже на Україну дивиться сьогодні весь світ. І в тому числі, як ми поводимося і на полі бою, в тому числі, яку ми позицію займаємо в дипломатичному полі, і в тому числі, як ми бачимо, власне кажучи, ось облаштування цього простору, за який ми, власне кажучи, і боремося. Тому що, ну, немає в світі іншого такого експерта з питань Росії, як Україна. Ну, а це точно. Все. Це точно. Тобто ми розуміємо їх культурно, ми розуміємо їх економічно. До речі, щодо економіки, та річ, навколо якої створений та Європейський Союз, торгівля Франції, Німеччини, ну, росіяни спробували це зробити. Вони спробували, але тільки в своїй притаманній манері. Тобто в 70-х роках вони почали корумповувати Європу своїм газом, своєю
цією нафтою, тобто і оці нафто-газодолари, це якраз те, що мало би, ну, власне, як в розумінні європейців, західних країн, мало би спонукати пожвавленню торгівлі і налагодженню зв'язків. Клінтон, знову ж таки, додав до цього, за час своєї каденції, він додав до цього ще й технології. Тобто вся та, ну, силіконова долина, та все те Ольгіно і тому подібне в Російській Федерації, це ж все американські технології. Це все за конкретно за каденції Клінтона. Але і в одному, і в іншому випадку ці гроші, ці ресурси, ці технології росіяни зрештою використали навіть не просто проти України. Вони її використали проти всього Заходу. Панове, ми почали взагалі говорити про російський фашизм, але швидко перейшли до теми, що робити з Росією. Не знаєте чому, ні? Є версія? У мене є відповідь. Тому що, коли ми говоримо про російський фашизм, ми говоримо про минуле, звідки це все пішло. А насправді на сьогоднішній день, ну, нам вже і не так цікаво. Нам треба зрозуміти, що буде далі. Тому що всіх людей, нормальних, цивілізованих, цікавить, що буде попереду, що буде для наших планування, дітей. Горизонт планування, яким чином будуть жити діти, онуки і так далі. Тобто нам не так цікаво, як вони стали шизофашистами. Да? Нам цікаво, яким чином тепер це змінити. Угу. Ну, але дивіться, протягом нашої розмови навіть не виникав сенс про те, що вони можуть змінитися самі. Абсолютно. Ми завжди казали про те, що їх повинен хтось змінити, і скоріше за все це доведеться робити нам. А ми бачимо це якраз на прикладі окупованих територій. Тобто лише 8 років окупації, і ми вже бачимо, наскільки змінюється свідомість під оцим агресивним впливом, по-перше, і російської пропаганди, а по-друге, під жорстокості і насилля. Тобто ми маємо справу з ментально травмованою категорією людей. Так от, тепер нам треба помножити на 3, і ми отримаємо ось цю категорію людей в самій Російській Федерації. Очевидно, що тут потрібні будуть інші підходи, і очевидно, що це треба, ну, дуже глибокий аналіз, розуміння і дуже жорсткі рішення для того, щоб змінити ситуацію. Але насамперед нам потрібна перемога на фронті і Збройні сили України, як не крути, чинник усього, починаючи від економічного зростання і добробуту, закінчуючи, значить, роботою з буйними сусідами, ну, власне, вони для цього і існують, наші Збройні сили, і дай їм Боже здоров'я і успіхів. А я думаю, панове, що ми на цьому закінчимо на сьогодні. Я дякую вам за те, що прийшли і поговорили, було цікаво. Ну і побажаємо, звісно, успіхів нашим військовим, вірмо в Збройні сили України, і продовжуємо марафон «Єдині новини».